Ну і поки одні українці вже змагаються на Олімпіаді, інші лише готуються до поїздки на Туманний Альбіон. Таких, щоправда, небагато. На сьогодні в Україні лишилися деякі грації, деякі легкоатлети та деякі представники водних і бойових видів спорту. Чималий десант олімпійців відправився до Лондона цього тижня. Їх проводжали наші кореспонденти. Одним із перших олімпійців на цьому тижні вилетіли до Лондона майстри настільного тенісу. Україну на Олімпійських іграх представлятимуть четверо професіоналів пінг-понгу. Якщо на минулій Олімпіаді у Пекіні ми вибороли 3 ліцензії, то зараз у нас на одну більше, що є максимальним числом ліцензій для цього виду спорту. Але не дивлячись на статистичну впевненість, учасники все ж побоюються так званих природних лідерів пінг-понгу – азіатів. У них і спарринги краще, і підготовка краще, и оборудование, все. То есть у них все на профессиональном уровне. Поэтому бороться с ними очень сложно. Все пытаются. Не только Украина, также и зарубежные страны, такие сильные представители, как Франция, Германия. Но, увы, никто самых сильных спортсменов победить не может, самых сильных китайцев. Поэтому ключик еще никто не нашел к ним. Наступного дня серію відльотів українських олімпійців продовжили представники аж 5 спортивних дисциплін. 52 спортсмени в жовто-синій уніформі, не враховуючи тренерів та проводжаючих, заповнили залу очікування терміналу F. Заповнили не лише своєю присутністю, а що найважливіше – впевненістю та рішучістю. 4 роки пролетіло дуже швидко, думаю, я б не попав на ту Олімпіаду 2008. Тоді я був неопитен, не так силен, як, наприклад, зараз. От в тому році, не було моє час, а зараз прийшло час, і я розумію, що, оглядаючись назад, що добре, що не попав, може бути, по-другому все склалося. За 4 роки приготувань спортсмени йшли за так званою синусоїдою успіху. Бували і грандіозні тріумфи, і прикрі невдачі. В прошлом году, к сожалению, вот на мире были четвертыми, но был другой класс, это была не четверка, а двойка парная, и Европу выиграли. А в этом году, вы знаете, мы не проиграли ни одного старта. Сейчас вот как бы едем в статусе лидером на Олимпийские игры. Більшість олімпійців від України їде на Лондонську олімпіаду у статусі дебютантів, але в цьому разі досвід не має великого значення. Спортсмени взяли ліцензії своєю майстерністю. У нас команда 6 дебютантів із 7, тільки для Романа Гонтіка це 3-я олімпіада. Ну, виділяти нікого не буду. Прежде всего, наша збірна сильна дружним колективом. Ну, не зря ми стали в прошлом году чемпіонами Європи іменно в командних соревнованнях. В этом году виграли бронзу. І всі ребята, які попали на Олімпійські ігри на протязі 3 років, вони проходили тяжелейший відбір, і кожен із них способен боротися за медаль. Українські олімпійці ще не всі вилетіли на олімпійські змагання, але дехто вже вступив у боротьбу за почесне звання олімпійського чемпіона. Нам залишається лише підтримувати і бажати кращого нашим олімпійцям. Сергій Брощак, Ігор Пльонкін, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.